Закону України про місцеве самоврядування в Україні сьогодні скликаю першу сесію Берлинської сільської ради сьомого скликання. Дев'ять населених пунктів об'єдналися у громаду. 29 жовтня відбулися вибори. А днями у новоствореній громаді пройшла сесія. Першу установчу сесію у Баранинській ОТГ розпочали із присяги новообраного голови. Я, Марусяк Юрій Іванович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Окрім голови, обирали на виборах і депутатів. 6 претендентів на одне депутатське крісло. У день першої сесії депутати отримали свої мандати. Визнали повноваження, а згодом 26 депутатів та новообраний голова приступили до порядку денного. Обрали секретаря ради, членів у постійно діючі 5 комісій. Також розглянули питання про роботу старост у населених пунктах, які увійшли до громади. До кінця 2017 року там також передбачено, як будуть виконуватися бюджети їхні, і вони будуть виконувати обов'язки. Сільські голови будуть виконувати обов'язки старост. Все ж таки, хай на перший час побудуть там спеціалісти, які робили до цього. Згодом мають затвердити і членів виконкому, а також бюджет на наступний рік. Голова громади каже, планів хоч відбавляй, але переконаний, зможуть їх реалізувати.